Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». А останній тиждень другого весняного місяця буде проходити на зростаючому і повному місяці від 13 по 18 місячні доби. Нагадую, 25 квітня о 21 годині 50 хвилин настає повний місяць і відбудеться місячне затемнення. Цьогоріч у квітні-травні відбудеться унікальне астрономічне явище, потрійне місячно-сонячне затемнення, яке стається не кожен рік. Ми можемо направити ті природні явища на свою користь. Сонячні та місячні затемнення можуть докорінно змінити наш спосіб життя. Вони несуть людям переміни, і в кожного є можливість влити нову, більш життєдайну енергію в свої справи. Багато людей не люблять і навіть бояться перемін, ніби простіше жити, ніяких турбот. Таке відбувається застій, а це породжує байдужість, апатію і страх. Переміни – це прекрасно. І їх не потрібно боятись, їх потрібно вміло використати. Тим паче, коли космос дає нам знамення чи якісь явища. Бо хто знає закони космосу, той є найближчим до Бога. Бо закони неба – це устави Творця. Наші давні предки зналися на цих законах, жили в гармонії з природою і були веселими і здоровими. Всі свята річного календаря у всіх релігіях світу – є чітко прив'язані до законів космосу, про що говорить і Біблія. Чи зв'яжеш ти віжки волосожару? Чи розв'яжеш віжки Оріона? Чи виведеш часу свого зодіака? Чи воза з синами його попровадиш? Чи ти знаєш устави небес? Чи ти покладеш на землі їхню владу? Йова 31, 32 і 33 вірші. І той, хто лякає людей, а тим більше забороняє або заперечує вплив небесних світил і космічної енергетики на все живе на землі, говорить неправду, слово блудить. А хто пророкує, той людям говорить на збудування і на умовляння, і на розраду. А хто пророкує – той церкву будує, а ліпше, щоб пророкували. Більші бо ті, хто пророкує, аніж ті, хто говорить мовами. Перше послання Павла до Коринтян, 14 вірш. Приглядайтесь і прислухайтеся до ритмів космосу, вивчайте закони небес. Так ви наблизитеся до Творця, будете міцні, здорові, мудрі і веселі, бо ми є самі частинкою космосу, а Бог говорить з нами мовою зірок. За Вифлеємською зіркою волхви, астрологи прийшли першими привітати новонародженого Ісуса, а при його розп'ятті відбулося довготривале сонячне затемнення, про що свідчить і наука. За космічними законами складені всі календарі світу і без різниці, на який період припадає новий рік. 20 квітня – День довкілля, а 22-го – Всесвітній День Матінки Землі. Ці дві дати дуже споріднені між собою. А в наш урбанізований час все буде залежати від нас. Чи зможемо зберегти для поколінь все те, що зараз маємо? Чи остаточно спустошимо землю і тим самим знищимо і себе, і своє майбутнє? Земля дана нам у спадок нашими предками, і ми повинні зберегти її для поколінь. Земля дихає пам'яттю наших пращурів. Вона є священною, як і все живе на ній, бо створено Творцем перед нами. Пам'ятаймо про це. Оберігаймо, шануймо і любімо рідну землю, матінку, щоб не залишилися без неї, як у Шевченка, на нашій, не своїй землі. І щоб ніхто нам не вказував: «Он, земля твого народу, борись і домагайся батьківщини», за Лесею Українкою.
бо земля – найбільше багатство кожного народу. А в цей час народились Євгенія Долинюк, колишня ланкова, двічі герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради СССР декількох скликань. Народилась в селі Білівці Борщівського району. Любов Гоменюк, колишній директор Копеченецької школи, а також і депутат Верховної Ради України. Іван Стойко, депутат Верховної Ради України, уродженець села Жизномир Бучицького району. Ярослав Давидович, колишній голова ЦВК, уродженець села Великі Гаї Тернопільського району. Євген Зозуляк, письменник, поет, уродженець Борщівського району, ювіляр в нинішньому році. Володимир Шкробот, головний лікар психоневрологічної лікарні, уродженець Гусятина. Галина Костянтинова, колишній директор обласного радіо, уродженка Сумщини. Порадимось з зірками. Овен, цього тижня не бажано братися за справи, які вам не до вподоби. Можете затратити багато часу, але нічого не зробите, а тому на часі ті роботи, що вам до серця. Старайтеся вирішувати спірні питання, а також ті, що потребують фінансових затрат. Не роздумуйте над суперечками і не розмухуйте їх вдома у вихідні. Телець, уже можете помаленьку братися за вирішення важливих питань, особливо фінансових. За повною програмою проводьте рекламні акції, презентації. У бізнесових справах можуть виникнути нові ідеї і підходи, що спонукатимуть вас до змін. Більше уваги приділяйте дітям. Близнята, щоб мати те, чого хочете, мусите багато працювати, а не зупиняючись на півдорозі і не витрачаючи час на порожні балачки. Утримайтесь від вирішення особистих та професійних справ. Наразі не розраховуйте на додаткові прибутки чи спонсорську допомогу. У вихідні розслабтесь. Рак. Продовж цього тижня доведеться докласти максимум зусиль, щоб вирішити різні проблеми. Маєте шанси потрапити у цікаве місце, познайомитися з неординарною особистістю або вирішити важливу справу. Будьте уважні при оформленні якихось документів. Дехто із раків може по-справжньому закохатись. Лев. Багато часу та енергії витратите на вирішення службових проблем. Хтось із ваших партнерів не дотримається обіцянки. Старайтеся не конфліктувати. Не сперечайтеся з впливовими людьми, навіть якщо матимете рацію. Певні розчарування можуть виникнути у сердечних справах. Вихідні проведіть на природі або в розважальному закладі. Діва. Цей тиждень буде нейтральним. Ваші спроби відновити або налагодити стосунки з людьми, які вам дуже потрібні, можуть виявитися обнадійливими. Декому доведеться зміцнювати свої позиції, щоб не втратити те, що уже маєте. Розраховуйте на підтримку та розуміння рідних. Більше уваги приділіть коханій особі. Терези, якщо у вас є проблеми на роботі, то наразі вам не вдасться їх вирішити. Краще перечекайте, а вже наприкінці травня чи на початку червня зможете усе залагодити. А поки що набирайтеся досвіду, зміцнюйте зв'язки. Будьте обережні на відпочинку за кермом і при роботі з механізмами, особливо в середині тижня. Бережіть здоров'я, можливі побутові клопоти. Скорпіон. Маєте вирішити ті справи, які вже давно запланували. Випаде хороша нагода для того, щоб змінити щось у сім'ї. Будете легко контактувати з начальством, збережете імідж людини, з якою легко вирішувати будь-які питання. Заплановані зустрічі чи перемовини можуть зірватися через вашу легковажність. Стрілець, цього тижня вам не бажано перенапружуватися, особливо у першій його половині. Відкладіть вирішення деяких не надто нагальних справ на пізніше. Проводьте свій час так,
що було приємно і корисно. Можливі сімейні суперечки. Не беріть вину на себе, якщо ви не винні. Остерігайтесь заздрісників. Козоріг. Вас можуть розчарувати люди, на яких ви покладалися. Не піддавайтеся емоціям у середині тижня, щоб не накоїти дурниць. Будьте стримані, контролюйте витрати. Можете домовитися про вирішення якоїсь важливої справи. Легко вдасться відновити втрачені стосунки. Уникайте нав'язливих людей. Водолій. Тиждень може початися з того, що доведеться з'ясувати стосунки і виводити когось на чисту воду. Інтриги на роботі можуть вивести вас із рівноваги. Значних матеріальних витрат не передбачається, але й не сподівайтеся на серйозні прибутки. Риби. Сприятливий період для далеких поїздок, знайомств та вирішення питань, пов'язаних із кар'єрою. Ймовірне виникнення романтичного зв'язку. Представники цього знаку можуть очікувати на стабільність у стосунках з коханою особою та серйозне освідчення другої половинки. На вихідні плануйте розваги та активний відпочинок. І на сам кінець. Прекрасна наша матінка земля, лани, ліси, ставки, Дніпро і Кручі. Ми, українці, це одна сім'я. Шануймо все це і будемо дужі. Не закидайте оком на столиці. Тут людям тісно, забагато їх. Немає поля, лісу, гірки, моря. Їх не замінять шафи мудрих книг. Тому тут люди нудяться, хиріють, тікають у розваги від тривог і тихо мріють про периферію, де небо, спокій, ти і Бог. Я вітаю усіх з таким унікальним святом, Днем Всесвітнім Матінки Землі. Я зичу, щоб наступний тиждень був для вас приємним, цікавим, а також приніс багато неповторних спогадів. Побачимось!